Борються зараз за свою свободу, за незалежність, і тому я хочу, щоб українці теж підтримали, показали, що ми з ними в якоюсь мірою за те, що вони борються за право вибору. Тому що якщо жити без вибору, ну це не життя. Я наголошую, що ми не підтримуємо ніяких кандидатів. Вони перебрали всю нашу культуру, президентство, історію, звичаї і так далі. У нас доля одна, тому й вийшли на підтримку.